На носі вже майже літо, а отже спека, море, пляж. А от рятувальникам додасться роботи – витягати з води горе плавців. Тож, аби підійти до курортного сезону у всеозброєнні, плавці-рятувальники проходять спеціальні навчання. Як витягти з води людину, яка панікує, яку першу допомогу надати, як використати рятувальні засоби. Цьому бажаючи працювати в зонах відпочинку під час курортного сезону вчилися на Миколаївській міській рятувальній станції. Підготовка рятувальників – один із планових заходів організації літнього відпочинку. Вони мають чергувати на кожному відкритому для відвідувачів пляжі. Спасательні пости повинні бути в кожній зоні відпочинку і на кожному пляжі. Городским советом на этот год принято решение о создании на территории города 2 пляжей и 8 зон отдыха. И на всех этих пляжах и зонах отдыха должен быть выполнен определенный комплекс мероприятий. Руководители предприятий, те, которые непосредственно обслуживают данные водоемы, пляжи и так далее, места массового отдыха людей, подают заявки нам на обучение. Тех матросов и пловцов-спасателей, которые задействованы непосредственно на обеспечение безопасности. И мы проводим с ними обучение. Обучение проводится это ежегодно, где есть люди, которые уже у нас проходили обучение. Есть, как вы видели, большое количество молодых людей, это и студенты и так далее, которые сезонно подрабатывают спасателями на постах. Готували майбутніх плавців-рятувальників протягом тижня. 27 травня настав час пройти іспити. Водолази-спортсмени продемонстрували слухачам цільових курсів основні методи порятунку людей на воді. За допомогою легкого моторного човна, скутера, аерогліссера, вплав тощо. Медики на манекені вчили, як надавати першу допомогу врятованим потопельникам, після чого перейшли до практики. Майбутні рятувальники й самі демонстрували свої навички. Мы очень часто сталкиваемся с тем, что люди на воде, они себя ведут очень неадекватно, иногда безответственно, поэтому мы должны за них это как бы им напоминать постоянно, во-первых, и во-вторых, действовать очень собрано и очень профессионально. Усього курси прослухали 37 чоловік. Усі вони залік на профпридатність склали. Тож тепер про безпеку на водоймах є кому подбати. Але й про власну обачність забувати не слід.